Замість випускного – дрони для ЗСУ. У львівській школі 11-класники вирішили не витрачати гроші на зайві святкування. Натомість направили їх на допомогу захисникам. Випускники об'єднались та вже за місяць разом з підтримкою меценатів закупили 10 FPV-дронів для військовослужбовців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Учні вручили їх воїнам на останньому дзвінку. Ми вирішили, що ми зробимо скромненько в вишиванках, але зато ми назбираємо гроші для військових на дрони, щоб їх передати, і їм набагато знадобиться. А ще ми можемо святкувати після закінчення війни, тобто вже так масштабненько. Знаєте, як діти хочуть випускний, як колись було, але погодилися всі погодилися врятувати життя наших хлопців, дівчаток, які зараз знаходяться. Війна не тільки там, війна тут. Діти так втішилися, що вони до того долучаються, бо вони не знали меж радості. Дрони передали військовослужбовцям 80-ї бригади, оскільки у її складі захищають незалежність України чимало батьків учнів цієї школи. Захисники кажуть, допомога дітей дає наснагу рухатись вперед. Це дуже мотивує, що навіть діти допомагають нашій бригаді. FPV-дрони дуже важливі, бо вони рятують життя. Краще втратити FPV-дрон, чим життя якогось військовослужбовця. Дуже допоможуть нам у нашій перемозі. Вже скоро подарунки поїдуть з військовими на схід. Натомість бійці вручили учням подяку та передали школі прапор 80-ї бригади.